Ремонт львівських вулиць – шлях в нікуди з Левандівки і транспортний колапс у Львові. Про все це сьогодні поговоримо з засновником громадської організації «За якісний транспорт» Святославом Товстигою. Вітаю. Добрий вечір. Отож, розпочнемо, напевно, з Левандівки. Так, міська рада анонсувала будівництво нової дороги, яка з'єднає мікрорайони Рясне і Левандівку. В проєкті передбачається будівництво такого тунелю, який на вулицю Суботівську, але мешканці Левандівки проти цього. Так? В чому там основні причини? Насправді там є комплекс речей, які для мене є незрозумілим. Перше, насправді, цей проект порядка коштує 700 мільйонів, тобто він дуже дорогий. Друга річ, я не розумію, яка глобально буде користь мешканцям, якщо брати з точки транспорту, мешканцям Рясне. Бо фактично ми маємо ситуацію, що вартість, тобто ми туди через цей тунель будемо пускати тролейбус. Тролейбус перевозить 100 людей, так само, як і автобус. Тобто більше людей ми і так не зможемо привезти. Тобто фактично ми замість, умовно кажучи, 10 автобусів пустимо 10 тролейбусів. Якщо аналізувати генплан, то першочергово, на мою думку, це мало би бути, що ми поставили пріоритет, на Рясне має йти трамвай номер 7, який має бути продовжений. А тим більше, якщо ми зараз фактично на Ковча будемо ремонтувати міст через шляхопровід, тобто це є логічні речі, що коли ми щось ремонтуємо, туди запроєктовуємо той ж самий трамвай, хоча б частково, так само як трамвай на Сихів фактично почався, ми там буквально 50 чи 70 метрів на початку Стуса проклали і вже фактично через 2 роки продовжили. Та ж сама історія фактично з Рясне. Якщо говорити про мешканців Левандівки, частково Білогорщі, то ми маємо дуже схожу ситуацію, що ми фактично весь транспорт заведемо в спальний район, і він далі буде впиратися в межах вулиці Городоцької в затор, тобто ми його не маємо куди вивезти. Чому це так є? Тобто, коли ми робили навіть ту ж саму Кормановича, буквально всередині цього року, місто анонсувало, що тунель, який є через, тобто, точніше так, є шляхопровід там, його будуть в межах з лівої сторони, є можливість розкопати старий шляхопровід, тобто він був якийсь технічний за часів залізниці, і розширити, щоб можна було в 2 смуги транспорт проходити. Фактично цього не зроблено, і це так само є причиною. Тобто ми не маємо куди випустити транспорт, який буде в подальшому йти з Рясне в Левандівку, з Левандівки в Рясне. Тобто ми фактично робимо горловину, яка нікуди не має розсмоктатися. Іншим показовим прикладом є дорога з Білогорщі на Кільцеву дорогу. Фактично ми її вже 2 роки ремонтуємо, порядка там більше 100 мільйонів гривень дали. А все впирається фактично в масив житловий. Тобто ми про 2 полоси впираємо в Білогорщу, а в межах Білогорщі, якщо проаналізувати ширину проїжджої частини, то вона складає 4 метри і 400 метрів. Тобто фактично при нормі там порядка 5 або 6 метрів, а особливо в повороті це 4,4, а мало би бути мінімум 6 метрів. Фактично ми робимо ту ж саму горловину в межах Білогорщі. Тобто є непродуманість дій, непродуманість пріоритетів, які призводитимуть до ще більших заторів. Ну окей, а то для чого тоді придумують такі недолугі рішення? Мені насправді не зрозуміло, навіщо ми будували цю дорогу на Білогорщі, хоч вона, якщо аналізувати генплан, на метрів так десь 700-800, мала йти в напрямку ближче до Рясне і фактично виходити за мікрорайоном Білогорща з боку. А фактично ми зараз цю дорогу витратили порядка 100 мільйонів, впираємо Білогорщу, і на одному із блогів Андрій Білий казав, що ми будемо відводити цей потік метрів там 300-400 вліво і обходити. Тобто, знову ж, вони визнають свою помилку. І додатково будуть проводити знову ж, певні 300 роботи. метрів вліво чи вправо, це знову ж мільйони гривень. То навіть не мільйони, а десятки мільйонів гривень, щоб відвести цей потік. Тобто є багато непродуманих речей, непродумані пріоритети. Бо тролейбус з Рясне, він не вивезе той пасажиропотік. Ще одна дорога глобально, так, воно покращить сполучення, але трамвай може перевезти 700 людей, може 1000 перевезти, якщо це є система велика. А автобус може всього лише 100. Тролейбус теж 100. Тобто пріоритети в нас неправильні. І якщо говорити в комплексі, вже майбутній ОТГ, тобто є незрозумілі дії. Тобто ми знову ж анонсуємо середнє кільце, велике кільце. І в той ж самий час якщо аналізувати попередні заяви міста, ми розуміємо те, що нам на це коштів не вистачить. Тобто перед виборами ми анонсували багато, а якщо проаналізувати попередні спічі наших чиновників міської ради, десь весна, початок цього року, то зовсім вони були інакшими. Тобто є непродуманість, є нерозуміння дій. І сьогодні є ризик того, що ми можемо не завершити це будівництво. Воно сперлося в житловий масив. Тобто ми розуміємо, що ми 100 мільйонів законсервували ще як мінімум на 2 роки. Бо нам без того, поки ми не збудуємо дорогу з Рясне до Левандівки, нам немає куди примикати дорогу, яка вперлася в Білогорщу. Тобто ми викинули 100 мільйонів десь порядка там, і вони просто стоять.
Декілька тижнів тому експертна група досліджувала якість ремонту львівських вулиць, так які були відремонтовані 2019-2020 року. Які, власне, вулиці перевіряли і які порушення насправді знайшли? ми десь плануємо цього тижня вже публічно кожен з учасників. Тобто це не є експертна десь група, це різні середовища. Ми планували це десь перед виборами, але так склалися обставини. І думаю, це найкраще, що перед виборами це не відбулося, щоб ніхто із кандидатів, стоячи з іншої сторони, не заявляв, що десь є заангажованість. Тому десь цього тижня буде якраз оця прес-конференція, де кожен учасник поділиться своїми думками щодо ремонту доріг. Особисто мої думки, це знову ж, якщо аналізувати вулицю Замарстинівську, якщо аналізувати Олександра Шутяка блог по вулиці Шевченка, то ми бачимо те, що у Львові не вміють класти бруківку. В чому там полягає основна проблема? Якщо ми дивимося по вулиці Замарстинівській, то просідає шви між бруківкою складають там 2-3 см, інколи 4. Якщо ми ставимо Васервагу по рівню, то бачимо, що одна бруківка вище, друга нижче. Та ж сама історія є по Шевченка, от тільки зараз кладуть бруківку, там так само недолого кладуть. Якщо навіть подивитися на ту ж саму Бандеру, після 50 років експлуатації шви складають до 1 см максимум. Тобто і вона є шліфована, вона є уніфікована. Тобто колись з Австро-Угорщини її могли класти до сантиметра. Зараз за новими технологіями ми кладемо 2 см, 4 см. Як наслідок є сильні перепади, що призводить до таких те, що мешканцям це не подобається. Тобто автомобілісти скаржаться на бруківку, мешканці скаржаться, а причиною є це те, що її неправильно кладуть. Вулиця Бандери, так, її почали ремонтувати, власне, восени цього року. І вже місцеві мешканці скаржаться на якісь певні порушення. Так? Крім того, найбільше хвилює те, куди подінеться бруківка саме з вулиці Бандери, оскільки там за планом має замоститися значна частина асфальтом і римським каменем. Мені насправді не зрозуміло. Насправді я був на Свинціцького і міряв шви після 4 років, як відкрили Свинціцького, бо саме цей поворотне кільце на Свинціцького замощували римським каменем. Насправді ситуація десь наступна, що шви після 4-5 років експлуатації розширилися до 1 см, до 2 см. Тобто фактично ми маємо ті ж самі шви, що при бруківці, але чомусь місто це не позиціонує як погано, а бруківку, де є аналогічні шви, подає як зло. Ну, вже ж повторюю, що Бандери є бруківка уніфікована, вона має 20 см по ширині, 20-30, тобто вони всі стандартні, вони шліфовані. Тобто веду до того, що якщо бруківку на Бандери можна класти ще раз, якщо її так класти, як клали з Австро-Угорщини, щоб шви не складали, там в середньому, те, що я міряв штангель-циркулем, там 3-4 мм, 5 максимум. Цей сантиметр. Ну, безперечно, є місця, де є велике зношення, що там великі перепади, і там вже немає того сантиметра. Але є фактично метр на метр місця, де отакі шви 2-3 мм. Тому я проти того, щоб римський камінь був на Бандери. Бо на Бандери є бруківка, вона і шліфована, вона і уніфікована. Якщо її покласти так, то ніякого шуму, ніяких дребіжінь, як таких не буде. Вулиця Замарстинівська теж колись була встелена бруківкою, згодом застелили асфальтом, і там зараз теж частково битий римський камінь. Якщо ми говоримо про Замарстинівську, то Замарстинівська, там насправді, я б сказав, більше будівельного сміття, бо фактично ми її пробували її чим пошвидше відкрити в початку цього року, що призвело до того, що фактично рівня немає, є затікання на колії води. Тобто Замарстинівська – це є той антиприклад по ремонту, як не можна було ремонтувати. Ну, вже за рік ми маємо можливість оцінити. Ну, фактично, от в січні місяці цього року буде рік експлуатації, тобто львів'яни, коли їдуть між Хімічною і Ткацькою, якщо мені пам'ять зраджує, відчувають це дребіжіння. Тобто саме цей участок, який був останній, який клався в мороз, де не була шліфована бруківка, а фактично будівельне сміття клалося, воно якраз найбільше дребіжить. Тобто поспіх ніколи не є результатом. Тобто ми відкрили, але зараз ми маємо купу проблем з Замарстинівською. Так, всі пам'ятаємо, як тоді намагалися якомога швидше закінчити. І знову ж яскравим прикладом, що Замарстинівська перехрестя, Замарстинівська Лапинського фактично блокує все перехрестя. Тобто оця колія, яка гуляє трамвайна, нічого доброго не дало. Тобто трамваї блокують перехрестя і вся Лапинського у вечірній пік стоїть. За генеральним планом міста Львова трамвай мав пролягати іншою вулицею, так? Якщо ми говоримо про подальшому, тобто є в міста плани, тобто продовжити трамвай номер 9 теперішній по вулиці Замарстинівській до вулиці Мазепи. Якщо аналізувати спостереження ті ж самі, тобто місто хоче по Замарстинівській, по генплану він має йти по Лінкольна з подальшим виходом до Галицького перехрестя. І десь я вважаю, що по генплану воно є логічне, бо фактично ми виводимо
трамвай на окраїну міста, і там робимо славнозвісні те, що місто хвалилося, що у Львові треба перехоплюючі паркінги робити. Тобто, знову ж, але щоб їх робити, треба дати якісний транспорт. І саме трамвайний рух може у Львові спасти фактично Львів від заторів. Бо один трамвай чи система з 2-3 вагонів – це порядка 1000 людей. Автобус – це і сотня. Тобто це є суттєвий показник, щоб ставити пріоритет. Але місто, знову ж, робило моделювання в Ізумі. І фактично за цими моделюваннями на 960 метрів до вулиці Мазепи це і 8 тисяч в день. Якщо ми дивимося по вулиці Лінкольна, це є фактично 1,5 кілометра, і це порядка 14 тисяч. Якщо ми беремо цю ж саму відстань, то відстань, фактично ми на цій ж самій відстані можемо близько 12 чи 14 тисяч перевезти на 900 метрах суто по Лінкольну. Тобто веду до того, що місто саме, місто фактично на базі цих моделювань трошечки подало некоректну інформацію, тобто зманіпулювало цими розрахунками і фактично замовило проект реконструкції Замарстинівський з пріоритетом на Замарстинівську, хоч самі ж моделювання їхні показують, що там доцільності в цього немає, і генплан є правильний, коректний, його потрібно трамвай тягнути по Лінкольну. Найболючіше питання для міста Львова – це затори, так? І зараз мерія анонсує начебто будівництво малого транспортного кільця, яке мало би розвантажити центральну частину міста Лева. Міська рада багато чого насправді анонсує, але якщо проаналізувати цифри, ми і мале транспортне кільце з 2010 року пробуємо реалізувати. 10-й рік, зараз вже 20-й і нічого не зроблено. Питання малого транспортного кільця заключається в багато складових. Один із основних – це те, що місто говорить, що біля Лялькового театру є завуження, а друга річ – те, що по вулиці Городоцькій є великий транспортний потік. Насправді цю ситуацію аналізував, і якщо проаналізувати потік, який йде від цирку до оперного, то багато транспорту йде в напрямку вулиці Замарстинівської чи проспекту Чорновола. А я веду до того, що ми фактично можемо, якщо ми відремонтуємо вулицю Клепарівську, цей транспорт фактично до повороту так званого малого транспортного кільця з вулиці Городоцької до університету Франка, там має бути лівий поворот, через це виходить велике пересічення транспортних потоків. Якщо зробити Клепарівську, фактично ми цією основну артерію транспортного потоку, який йде по Городоцькій, відводимо, і з виходом воно виходить або під Дубом цей транспортний потік, або на вулиці Хімічній, і воно ніяк не впливає на транспортне кільце. Тобто, якщо продумано підійти до малого транспортного кільця чи до середнього транспортного кільця, це може покращити ситуацію. Але знову ж повторююся, Львів може спасти від заторів, це якісний громадський транспорт, а саме трамвайний транспорт. Якщо аналізувати генплан, тобто в нас трамваї мав би йти в даному випадку, почну з того, що генплан 2011 року був визнаний і премійований один із найкращих в Україні. Тобто це була революція на той час, але, на жаль, фактично, якщо аналізувати виконання генплану, він майже виконаний десь, може, на 5% із 100%. Тобто виконання генплану у Львові в плані інфраструктури, в плані розвитку трамвайного і тролейбусного руху фактично спасає Львів від затору. Це фактично... Тобто, власне, це найбільша проблема від того, що ми відходимо від генерального плану міста Львова. Саме так. Тобто ми, не дотримуючись генплану, даємо частину під забудову, там, де мали б бути стоянки, або фактично перехоплюючи ті ж самі паркінги, парковки. Не даємо можливості фактично розвитку електротранспорту, бо фактично за 5 років, крім будівництва трамваю на Сихів, ми нічого глобально ніде трамвай не потягнули. І тобто, якщо ми навіть мешканці Сихова яскраво бачать те, що трамвай на Сихів суттєво покращує сполучення. Те ж саме, якщо ми продовжуємо трамвай до Рясне, ми вивозимо людей, по Лінкольну вивозимо, і по Пасічні те ж саме трамвай, спасіння Львова від заторів. Я вам дуже дякую за сьогоднішню Дякую. розмову. Нагадаю, нашим гостем був засновник громадської організації «За якісний транспорт» Святослав Товстига. Ми зустрінемось вже завтра на телеканалі «Перший захід».